Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про конкурс для освітніх закладів, які запускають у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії комунікаторка та організаторка соціального проєкту «Scholarship в Україні» Юлія Валуєва. Вітаю вас! Добрий день. Пані Юлію, розкажіть, будь ласка, що це за конкурс, про його умови, його назва «Мотивація нескорених 2.0». Чому саме така назва і що в нього входить? По-перше, дякую, що підтримали і запросили на ефір. Так, цей конкурс, взагалі проєкт «Scholarship в Україні», він існує вже 7-й рік. Я виступаю в якості організатора, ми знаходимо той малий і середній бізнес, який підтримує сферу освіти. І таким чином ми підтримуємо не тільки взагалі освітню таку платформу, да, це такого роду платформа колабораційна, де поєднуються і взаємодії і бізнес, і соціальна сфера, і, звісно, освітня платформа. До цього ми проводили конкурси на підтримку саме освітян, здобувачів освіти. А наразі в нас формат трошки змінюється цього разу. Чому мотивація нескорених 2.0? Тому що ми взагалі не знали, коли такі останні події, да, які вже декілька років йдуть, не знали, як буде з бізнесом, взагалі, що з країною. Але, тим не менш, є все одно бізнес, який підтримує, звісно, підтримує ініціативи різної сфери, безумовно, ЗСУ, яким ми завдячуємо і присутністю, і життям. І нашої діяльності. Величезне дякую від усього нашого колективу і від представників, які допомагають нашому проєкту. Отже, ми не очікували, що буде така підтримка, але минулого року дві компанії підтримали ініціативу «Scholarship в Україні», і ми взяли нову назву, таку трансформаційну, скажімо так, адже це дійсно мотивація нескорених освітян, нескорених викладачів, які в такі умови жорстокі. Вони не тільки виживають, вони допомагають розвиватися, розквітати, не занападати духом. Тому цей конкурс, ми вже, це другий, восени трошки не вийшло, але навесні ми розквітли з новою ідеєю, тому це мотивація нескорених 2.0. Наразі в межах цього саме конкурсу «Мотивація нескорених 2.0» ми підтримуємо не самих студентів, ми залучаємо в цей проєкт студентів, але грантова підтримка, скажімо так, призовий фонд буде зорієнтовано на підтримку саме закладів освіти. Тому що наразі існування їх дуже важке, тому що на меті в них підтримати не тільки себе, да, вижити в таких сурових умовах, але й допомогти студентам. Формат міняється, трансформація постійно йде, адаптація до нинішніх умов. Дуже важко, адаптуватися до нових умов. Це і Zoom, це якісь відеоконференції, це постійна конкуренція між закладами. Медійна, не те, що неграмотність, а ось невміння транслювати свої сильні сторони. Але наразі ми хочемо допомогти університетам і взагалі закладам, не тільки університетам, а освітнім закладам підкреслити і змотивувати зробити якийсь от проєкт, який ми пропонуємо, в якому вони зможуть розкрити свої перспективи для навчання саме в їх закладах. Така нібито візитівка, де вони зможуть просунути, да, серед студентів, серед освітлянців, серед інших закладів, інших країн, міст, свою родзинку таку. І таким чином вони зможуть набрати студентів, все більше заявити про себе ось в такому плані. Пані Джулі, конкурс відбувається лише в Дніпрі, чи по всій Дніпропетровській області, чи, можливо, по всій Україні? По всій Україні. Наш конкурс, проєкт «Scholarship в Україні» взагалі розповсюджується на всю Україну, на всі міста, райони, тому будь-з якого міста може взяти участь. Який же призовий фонд конкурсу, які умови участі у цьому конкурсі?
взяти участь, як я вже зазначила, можуть не тільки університети, студенти університетів, але й закладів вищої освіти. Не середні, ми беремо коледжі, технікуми, професійні училища, якщо вони залишились. Це постоянний трансформація цих закладів, але сенс залишається тим самим. Ось всі ці заклади різних міст можуть взяти участь. В якому форматі? Студенти можуть об'єднуватися в невеличкі групи, як вони забажають, можуть представляти як університет, як окрему кафедру або факультет університету, або науковий гурток. За ці всі роки, 6-7 років, ми постійно комунікуємо з кураторами, науковими керівниками освітніх закладів, які зацікавлені в розвитку своєї кафедри. І тому ми вирішили, чому б не зробити саме так і дати якийсь приз, щось саме їм. Вони дуже багато вкладають в свою діяльність і хочеться їх підтримати, щоб їх контент був кращим. Тому ми з партнером в цьому конкурсі придумали такий призовий фонд, буде пакунок медійника. Тобто в цей пакунок буде входити веб-камера, адже багато хто скаржився на відеозв'язок, адже зараз це необхідність виходити скрізь або в таких незвичних умовах. Тому якість має значення. Ми туди додаємо веб-камеру, освітлення, штатив, монопад і бездротовий мікрофон. Таких пакунків буде 5. Тобто 5 призових місць? Так, 5 призових місць. А які ж, як буде проходити саме оцінка конкурсних робіт, хто їх буде оцінювати, в які етапи, можливо, і коли саме? Ми вже запустили цей конкурс і на меті, щоб цей проєкт допоміг показати унікальність закладу, якісь особливі аспекти класні, якихось кафедр. Тому студенти, об'єднуючись в такі групки, команди, вони мають в завданні зробити такий, як презентацію креативну. Тут акцент у нас завжди на креативності. Тобто вони, як вони це бачать, як вони можуть це подати. Або відео там до 15, можливо, 20 хвилин. Я розумію, що якщо це університет, дуже важко у 5 хвилин все вмістити. Або це буде презентація. Як вони це бачать? Будь ласка, залучають представників університету, викладачів, студентів, свою якусь двіж такий особливий, щоб передати цю енергетику. І це відео або презентацію розмістити на сайті закладу, або про інформацію про кафедру все одно на сайті. Це якраз період, коли день відкритих дверей в університеті, промоакційні всякі заходи. І це якраз додатковий інфопривід зробити це, розмістити на сайті і показати, які вони. Отже, для оцінки ми підбираємо членів журі незалежні, тобто це не будуть викладачі, тому що, щоб не було конфлікт інтересів. Так. Але я буду в журі як організаторка цього проєкту. Нас дуже багато років підтримує Олена Острініна, засновниця Острініна бізнес-академія. Вона бізнес-коучиня, і якраз вона може надихати і от саме з бізнесової такої точки зору провести якусь консультацію. Ми відкриті до консультації, як з боку викладачів завжди. Ми залишаємо свої контакти, так і студенти. Тобто ми можемо комунікувати, проговорювати, вони можуть питати. Також до проєкту ми дуже вдячні, долучаються і Інститут модернізації змісту освіти. У особі пані Олени Дашковської, вона доцент, старша наукова співробітниця відділу науково-методичного забезпечення підвищення рівня освіти, вона також долучиться і буде оцінювати. Вони якраз продивляються якісь аспекти, які нововведення освіти. На зараз це всі члени журі, але я хочу розширити, щоб було більше поглядів на ці, скажімо так, візитівки. Ось.
Тому що будуть, можливо, так, додаватися члени журі. Так, я маю на меті, тому що дуже багато сфер, які дотичні саме до сфери освіти. А так, також хочу доєднати і представників бізнесу, адже на меті є у університету, у будь-якого закладу освіти, більш співпрацювати зі стейкхолдерами, бачити їх відгук. Тому це буде дуже такий корисний досвід для університетів, коледжів, тим паче, як їм потрібно, бажано просувати які аспекти, щоб зацікавити не тільки здобувачів освіти, да, їх майбутніх, привернути до себе увагу, але й побудувати так освітній процес, щоб залучати, давати робочі місця одразу після освіти саме от стейкхолдери, представникам бізнесу, що їм потрібно, на що вони звертають увагу. Пані Юлі, які терміни подачі заявок та робіт на конкурс? Вже через декілька днів, ну я гадаю, що це дуже малий срок, щоб підготувати щось, але наразі у нас етап інформування йде, але ми розпочинаємо прийом заявок і робіт з 20 березня по 25 травня. Надалі ми будемо переглядати, оцінювати роботи, дивитися, комунікувати з командами, якщо будуть якісь спірні моменти. Також зазначаю, що дуже важливо подати заявку на участь, щоб ми розуміли, яка кількість робіт, з ким можна комунікувати, хто контактна особа, чи то науковий керівник, чи то доцент кафедри, чи то якийсь студент, ну, тобто з ким комунікувати. І таким чином в нас дуже нестабільні умови, і тому можливо щось, ми йдемо на поступки, якщо хтось там щось через якісь умови не зміг там підготувати, або там потребує трошечки відстрочити дедлайни, або якісь, ну, зумовлені, ми розуміємо. Так, ми підлаштовуємось. Тому як ми зможемо прокомунікувати, для того і є заявка, щоб ми могли проінформувати, що, можливо, трошечки у нас дедлайни здвигаються, або якась ротація йде. Тому для зв'язочку нам необхідна заявка, щоб ми розуміли, з ким можна скомунікувати. Як саме, де можна детально ознайомитися, як подати цю заявку? Є сайт наш scholarship.in.ua, є сторінка партнера цього проєкту, саме мотивація нескорених 2.0, це SMM-агенція 100 підписників. Чому саме ми такі формати вибрали? Тому що їх сфера саме просування, а в проєкті Scholarship в Україні ми намагаємося взяти саме ту сферу, яка доцільна до гранту надавача. Тому в такому разі ми і вирішили допомогти університетам в цьому просуванні. Отже, ми приймаємо ці роботи і обираємо 5 робіт, можливо, їх буде трошечки більше. Ми не розуміємо, наскільки креативність буде у наших команд. Можливо, трошечки щось зміниться в більшу сторону, звісно. Тому буде другий етап після оціночного. І ми будемо запрошувати на онлайн презентацію свого проєкту, як вони бачать. Ми хочемо дійсно продивитися, як вони це позиціонують. Можливо, це майбутні піарники, можливо, це маркетологи. Яка подача, так? Яка подача, да. Бо переглянути це один ефект, а коли це презентують, це зовсім інше. Тому в них буде можливість ось анонсувати, да, день відкритих дверей свого закладу, захистити його перед членами журі. І вже буде розподілено за результатами і призові місця. На сьогодні вже є ті, хто подали заявки свої? Ні, ще ми інформуємо, тому що це не тільки, я зазначаю, в межах Дніпропетровської області, але й по всій Україні. Тому ми шукаємо дотики до всіх способів комунікації, соціальні мережі, напряму з університетами, щоб якомога більше залучити заклади, щоб вони дізналися про цей конкурс. Бо з досвіду
дуже важко достукатися до людей, які зацікавлені. Але хочу ще трошечки зазначити, з чим зараз, на зараз стикнулася. В нас проєкт «Scholarship в Україні». Але це загальний термін «scholarship» – стипендія. І деякі компанії, деякі підприємства, організації також використовують щось подібно цього. Але так, як мої контакти, я свої особисті навіть для комунікації зазначаю в листах зі зверненням до представників освіти, наразі до мене сипляться не мої конкурси, потребують результатів. Плутаю, тому хочу так зазначити, що цієї осені ми не проводили конкурс. І ось в 2024 році це другий конкурс «Мотивація нескорених 2.0», який під моєю організацією ми запускаємо. Тому є прогалини з комунікацією, я хочу їх все ж таки опруфити, достукатись до кожного, бо це дійсно крута можливість і насамперед для коледжів. Тому що варто її не втратити. Да. Тому... Пані Юлія, зважаючи на досвід минулого року, на переможці, може згадаєте, хто саме були переможцями, які поради наостанок ви можете дати учасникам? У нас серед переможців єдиний, ні, другий раз за всі от 7 років було з Дніпра. Студентка, першокурсниця, була маркетингова тема, і мене дуже здивувало і наших членів журі, що є така думка, що першокурсники, вони всі такі на лайті, вони не дуже серйозно сприймають ні навчання, ні їм нічого не потрібно, але ні. Коли ми запускали, то ми брали до участі за умовами участі саме більш, скажімо так, серйозних студентів, які змогли б конкурувати з магістрами, адже магістратура так також входила до цього. Тим не менш, ця першокурсниця показала такий левел, що всі були дуже шоковані. Вона така тендітна дівчинка, але вона завзято взялася вивчати інформацію, вона там підійшла до куратора сама. Вдячні, що є дійсно такі викладачі, які допомагають. І вона вивчала інформацію, аналітику, яку вона, в принципі, ще не вивчала на першому курсі. І вона класно дуже захищала. Тому хочу зазначити, що дійсно креативність рулить. Особливо в таких конкурсах, коли є тема одна для всіх. Цього разу ми взяли тему «Імпульс освіти. Конкурс креативних презентацій українських освітніх закладів». Чому от саме імпульс? Тому що кожен йде за імпульсом. Як в піар-проєктах, як в маркетингових проєктах. Ти повинен викликати імпульс, який призведе до прийти до тебе. Так. Тому це дуже важливо і прокачати цей імпульс, скажімо так, і студентам. І це буде дуже корисно для самих закладів, адже це класна платформа, про них побачать серед інших студентів. Батьки зараз дуже зацікавлені і шукають інформацію, де ж куди, де будуть здобувати освіту саме їх діти. Отже, на креативність дуже такий посил. І не боятися експериментувати або просити допомогу. Тому що, в принципі, ми не обмежуємо. Але якраз на захисті це і видно. Коли хтось завзято береться за справу і доводить її до кінця, до переможного кінця, а хто зливається, ну, дуже частенько. Тому таке креативними, буває. Сміливими, активними, активно подавайте заявки, беріть так, участь в конкурсі. Так, будемо чекати, да, будемо раді. Чим більше закладів ми зможемо побачити, тим більше закладів побачить і Україна, і, в принципі, за кордоном, тому що багато студентів наразі онлайн навчаються за кордоном. Так. Я гадаю, що класно і долучати якраз ще й тих студентів, які за кордоном, тому що вони якийсь такий за кордоном
закордонний досвід, те, що вони бачать, вони можуть посилити і привнести і в освіту, і в сам університет, в якому вони навчаються. Так, дійсно. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про всеукраїнський конкурс для освітніх закладів. В гостях нашої студії була комунікаторка та організаторка соціального проєкту «Scholarship в Україні» Юлія Валуєва. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.